Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», ефірі програма «Політика UA». Будемо говорити про економіку, про як впливає економіка загалом на процес реформ, про бюджет. Тому гостем нашого ефіру буде економіст Борис Кушнірук. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Дійсно, процес реформ розпочався, але хотілося зрозуміти і економічні аспекти. Як вплинуть ці реформи на економіку України і взагалі, чи варто очікувати якихось змін, якщо проаналізувати ухвалені рішення Верховної Ради? Ну, давайте так. Реформи розпочалися ж не сьогодні і не вчора, вони розпочалися в, умовно кажучи, в 2014 році, якщо ми кажемо про цю владу. Якщо ми будемо загалом говорити, я про осінь реформ і про ті реформи, як вони змінять паритет економічної країни? Річ тим, що якщо ми говоримо про саме економічну реформу, а це в першу чергу медична і пенсійна реформа, то це про пенсійну реформу, вона взагалі має довгостроковий вимір. Вона, в принципі, не може і не має відношення до сьогоднішніх пенсіонерів. В принципі, це стосується будь-якої пенсійної реформи в будь-якій країні світу, тому що це стосується для тих людей, які мають, в теорії, принаймні, робити відрахування від своєї заробітної плати, щоб потім, через 30 років, вийшовши на пенсію, чи 40 років, вони щось отримували. Це якщо мова йде про запровадження накопичувальної системи? Ні. Солідарної в тому числі. Тому що, умовно кажучи, це саме для цієї категорії ця реформа проводиться. А для тих, хто зараз на пенсії, для них, по великому рахунку, вже все пройдено. І єдине, що вони можуть зробити, це розраховувати, що держава знайде можливість для них збільшувати цей розмір пенсії. Це реформа для працюючих, причому фактично для молодих працюючих, щоб було зрозуміло. Що змінилось для нинішніх пенсіонерів? Якщо говорити про нинішніх пенсіонерів, то вони отримали добавки до своїх пенсій. Вони отримали добавки, і з цієї точки зору це просто, ну, скажімо так, батіг і пряник. Уряду і було потрібно провести пенсійну реформу, і в тому числі зробити певні непопулярні кроки, підвищення стажу в роботу, після якої ти можеш отримати право на пенсію за віком. І для цього вони прив'язали два питання. З одного боку, питання підвищення, осучаснення пенсій, причому там для різних категорій по-різному. Тобто, щось збалансувати? Да, для того, щоб сприйняття мати можливість тих змін, які абсолютно вірно. І з іншого боку, непопулярний крок і популярний крок. І зрозуміло, що в такому контексті за цю реформу були змушені голосувати всі, тому що виступити в ролі поганих хлопців і тобто того, що пенсіонери отримали більше. Абсолютно вірно. Але я в цьому плані я до цієї реформи, яку здійснили, я відношусь з подвійним відчуттям. В ній було зроблено справді дуже корисний крок, пов'язаний з тим, що потрібно було підняти стаж роботи. Ну, не може бути нормальна ситуація, коли людина 15 років має мінімальний стаж і потім може, вибачте, дає кожному багато здоров'я, довгих років життя, але потім 25 чи 30 років знаходитися на пенсії. Ну, так система, жодна система працювати не може. Щоб було зрозуміло, ми навіть після того, як ми пройдемо весь шлях, той, який запропонований, тобто ми вийдемо на строк в 29-му році, вийдемо на строк 35 років необхідного стажу мінімального, так щоб було зрозуміло, він все рівно буде значно менше, ніж це є в Європі, тому що в Європі 40-42 роки мінімальний стаж для отримання пенсії за віком. А ми навіть, пройшовши цей шлях, не вийдемо на ці показники. Давайте економічні акценти розставимо. Як загалом вплинуть ці зміни в пенсійній системі на нинішню ситуацію, на бюджетні видатки, загалом на баланс бюджету 2018-му, уже, оскільки якраз підвищення пенсії вже відбулося, що змінить? Чи можуть розпочатися, от, наприклад, кажуть, інфляційні процеси, от підвищення пенсії або зарплат одразу тягне за собою інфляційні процеси. Які зміни можуть відбутися загалом на рівні бюджету і економіки держави? Дивіться, це теж, знову ж таки, непроста така ситуація, тому що, піднявши оцей мінімальний стаж,
ми лише обмежимо можливість виходу для якоїсь категорії людей з 18-го року, да, та потім з 19-го і так далі. Ну, тобто кількість... Тому право вийти, маючи 15 років, тепер потрібно 25. Да. Але, тобто вони не зможуть вийти в наступному році, вони не зможуть вийти на пенсію. Тому, але це якийсь маленький прошарочок населення. Да? В той же час витрати, пов'язані з підвищенням пенсії, вони... що називається, зроблено не разово, да? А їх потрібно буде виплачувати і в наступному році. Більш того, там закладений механізм, який би передбачав обов'язкове осучаснення пенсії. Тому очевидно, що солідарна пенсійна система буде все рівно залишатися вкрай дефіцитним. Таким тягарем для... Вкрай дефіцитним. І більш того, я якраз чому я сказав, що в мене неоднозначне ставлення до цієї реформи, тому що я абсолютно переконаний, що в існуючому вигляді солідарна пенсійна система, яка була запроваджена ще за часів Бісмарка, ну, що було зрозуміло, вона безнадійна, вона в принципі працювати не зможе. Чому так? Тому що коли це запроваджувало за часів Бісмарка, то виходило з того, що людина після виходу на пенсію, ну, вибачте, живе 2-3 роки, і все. А зараз люди абсолютно, хоч у нас і там є такий популярний вислів, що, мовляв, люди не доживають, але це не зовсім так. Ті, хто доживає до пенсійного віку, от для цієї категорії людей, потім вони в середньому, середній вік життя для жінок майже 80 років, а для чоловіків 72 роки. Тобто, якщо людина вийшла на пенсію і живе, то потім в середньому вона доживає стільки-то років. Тому я переконаний, що в майбутньому, коли кажуть, що ми запровадили систему, яка дозволить отримувати людям гідну пенсію, я з цього приводу відверто кажу, що я не вірю в це неправда. Не буде цього. Ну, подивіться просто розрахунки, подивіться дані демографії за там минулі 20-30 років, і стане зрозуміло, що цього не буде в принципі. Чому? Тому що, наприклад, для простого відтворення населення необхідно, щоб кожна жінка народжувала 2,2 дитини. Дві дитини, ну, в середньому. А щоб було зрозуміло, ми з середини 70-х років, підкреслюю, не маємо цього простого відтворення. У нас на момент проголошення незалежності у нас одна жінка народжувала 1,87 дитини. Зниження народжуваності і збільшення смертності. Це... Ні. Насправді, знову ж таки, у нас збільшення смертності неприродньою було доволі суттєво. У нас було трагічне роки, наприклад, 94-95, коли у нас за рік гинуло неприродньою смертю. Це аварії, травми, самогубства, вбивства і так далі, отруєння. У нас згинуло 80-84 тисячі осіб на рік. На рік. Тобто у всьому Афганістані у нас 17 тисяч загиблих було за 10 років. А ми 84 тисячі у нас гинуло просто внаслідок неприродньої смерті. Тому, ну і зараз ситуація не краще, якщо не гірше. Ні, зараз, якщо подивитися дані про Держкомстату, а тут немає сенсу брехати, да, з точки зору прикрашати статистика ситуацію. Статистика вперта річ. Ну, тут важко її маніпулювати. Так от, у нас все ж таки неприродня смертність скоротилася. І смертність пов'язана з захворюваннями скоротилася на рак, на серцево-судинні. Тому сказати, що от просто все погано в цьому плані, не можна. Просто потрібно усвідомлювати, що життя людей зростає, да? Можливості медицини і всього іншого, вони змінюють ситуацію. А людина просто вже там в 60-65 років не завжди готова. Тобто ви зараз підводите нас до того, що суттєвого впливу на бюджет ці зміни не нестимуть з точки зору дефіцит, як був, так і був. Пенсійний фонд буде дефіцитний, причому міністр фінансів чесно сказав, що він не очікує покращення ситуації протягом 5 років. Я дозволю собі бути менш, скажімо, оптимістичним. Я сказав, що вони ніколи в нинішньому вигляді солідарна пенсійна система ніколи не буде бездефіцитною. Вона буде завжди дефіцитною. І питання лише розміру цього дефіциту. Якщо ми тримаємо велику солідарну пенсійну систему, де великі відрахування і сподівання на великі пенсії, то в цьому випадку ця система буде дефіцитна з величезним дефіцитом. Тобто майбутнє все-таки за запровадженням накопичувальної системи? Я тут, знову ж таки, я прихильник
повністю добровільною накопичувальною системою, не обов'язковою, яку хочу запровадити, тому що тоді це тягар на фонд заробітної плати. А якщо ви кажете, і на роботодавців, так? Да, зрозуміло, да? А якщо ви кажете, що ми, держава, має забезпечити вам мінімум, да, от в межах солідарної пенсійної системи, ми маємо, ну, коли ви вийдете на пенсію, ми маємо зробити все, щоб ви, вибачте, з голоду не померли. Ну, от ви сказали, що а після того, а все інше, це має людина забезпечити сама і визначити для себе, чи хоче вона вкладати кошти в недержавні пенсійні фонди, компанії за страхування життя, на спеціальні банківські рахунки. Це добровільне має бути вибір цієї людини, і лише ми можемо дати податкові пільги для нього, для того, щоб ця людина ці накопичення робила. От це потрібно зробити. І, на жаль, у нас є лобісти, які зацікавлені, щоб запровадити накопичувальну систему. Чому? Тому що від цього виграють інвестбанкіри. Тому що вони, попри те, чи буде вони там мають дохід... додаткові ресурси, в них з'являються. Ні. Фонди вони... і все інше. Ні, вони просто дохід отримують просто від обслуговування. Навіть якщо ви нічого, там не буде ніяких доходів, за сам факт обслуговування цих тобто рахунків... Тобто адміністрування цих податків, та, вони будуть отримувати дохід. І непоганий. Тому вони в цьому зацікавлені. А суспільство і економіка зацікавлені в тому, щоб було до мінімуму зниження. Хотілося все-таки почути вашу цілісну думку. Ви зараз зупинилися на певних аспектах змін пенсійних. А якщо говорити загалом економічні фактори і як вплине ці зміни загалом на економічні параметри країни і бюджет, зокрема? Тобто навантаження серйозно ви не бачите, оскільки... Ні, я бачу навантаження дуже велике на державний бюджет. Просто я вам кажу, що за рахунок підвищення стажу поступово... Вдасться компенсовувати трошки, ці втрати. Не зразу, але вдасться компенсувати втрати, які пов'язані з тим, що ми провели зараз це осучаснення. Але все рівно дефіцит залишатиметься надзвичайний. І в тому-то якраз і суть, що по великому рахунку зміни... Дефіцит пенсійного фонду мається на увазі? Дефіцит пенсійного фонду, який доведеться покривати за рахунок додаткових коштів з державного бюджету, причому дуже значних. Тому я якраз і казав, що в такому вигляді це назвати повноцінною реформою, яка розв'яже проблеми, яка існує, неможливо. А взагалі можна знайти ті кроки і ті рішення, які ви б допомогли? Ви бачите ті кроки, як насправді ця реформа мала б виглядати, щоб вона була реформою в класичному розумінні і дійсно змінила б ситуацію із дефіцитом пенсійного фонду і були б соціальні гарантії для громадян і бюджет не втрачав? Ні, дивіться. Є от такий якийсь варіант оптимальних рішень? Простого немає. А він передбачає, перше, потрібно не за один рік, а десь протягом 10 років потрібно перейти до системи, коли ми скорочуємо розмір внесків поступово, і я прихильник, там, щоб внески були з зарплати не більше 10%, причому не від цієї зарплати, а від там, 2-3 середніх заробітних плат по країні. І тобто, щоб був єдиний коефіцієнт відрахувань, не було розмежування. А потім, щоб виплати були однакові для всіх. І це в межах лише обов'язкової солідарної пенсійної системи, де держава гарантує певний мінімум, якщо ти маєш стаж. А все достатньо. Інше ти вже думаєш сам, так? Да. Це перша складова. Друга складова, потрібно просто розуміти. У нас існує міфологія, що від того, які ми зробимо внески, буде залежати пенсія. Нічого подібного. Розмір пенсії залежить, в першу чергу, від розміру зарплат. Якщо зарплати залишатимуться низькими, ніколи, це просто суперечить здоровому глузду, ніколи у вас не буде нормальної пенсії. Тому саме створення умов, щоб зростали зарплати, створює передумови, щоб від цих зарплат робилися відрахування, і тоді була можливість збільшувати пенсії, навіть в того мінімуму, про який я казав. Тому а для цього має зростати економіка. Дивіться, як це воно взаємозалежно? Абсолютно вірно. І якщо ми зменшимо це навантаження на фонд заробітної плати, якщо б ми провели реформу, пов'язану з введенням податку на розподілений прибуток, щоб зменшити там тиск на бізнес максимально, тоді би вкладати в українську економіку, попри всі розмови про корупцію, яка є, буде значно вигідніше, ніж тобто, багато інших країн. Реформуючи пенсійну систему, потрібно реформувати ще й систему зарплат. Правильно я розумію? Про це багато кажуть. Це, ще раз кажу, це тут не реформа зарплат, тут реформа створення значно більш привабливих умов ведення бізнесу. І один із ключових факторів є просто зменшення податкового тиску на цей бізнес. Це означає, що зміни до податкового кодексу мають якщо, далі якщо, бути. Якщо зменшується податковий тиск на бізнес, причому
так кардинально малий і середній насамперед на весь, повірте, тоді сюди прийде західний капітал. Він працює в багатьох країнах, навіть далеких від стандартів якісного і корупційних, і інше. Але якщо у нього тут буде податковий тиск мінімальний, то він сюди прийде, а це створить можливості для зростання зарплат, а це створить можливості потім для зростання пенсії. Це має бути зовсім інші підходи. Ми маємо не точково вирішувати ті чи інші системи, має бути концепція загального розвитку країни, держави в короткостроковій перспективі тут, і в довгостроковій перспективі. Тут якраз, якщо ми говоримо про пенсійну систему... Ні, ну, короткостроковій треба розуміти, які ми кроки маємо зробити для того, щоб достроково вони просто зіграли свою роль. Але ми маємо усвідомити, що якщо ми говоримо про пенсійну систему і про пенсійну реформу, це довгострокова річ. Вона не реалізує зміни там сьогодні на завтра. От там сьогодні провели реформи, завтра підняли пенсії. Це не реформа, це гра з бюджетними коштами. Тобто не допрацювали? Чи це в майбутньому мають бути певні рішення? Як ви бачите розвиток взагалі пенсійної системи на правовому рівні, ну і в конкретному вже виразі, як воно буде працювати на практиці? Насправді питання полягає в тому, що у нас надто багато бажаючих, щоб залишилася велика солідарна пенсійна система. Чому? Тому що там, по-перше, багато коштів. А значно з'являється можливість їх поцюпити. Неконтрольованих коштів, скажімо так. А то з'являється можливість їх поцюпити. Коли мова йде про сотні мільярдів гривень пенсійної системи, у нас, вибачте, до цього часу ми не спромоглися створити єдиний реєстр отримувачів пенсії. На 25 років хоча не залежить. Хоча вони персональні. Ще раз, між тим, єдиного реєстру немає до цього часу. Це анекдотично. Єдиного реєстру соцтрансфертів, я про це розповідав тут в цій студії, теж немає. Але крім того, коли у вас великі пенсії, коли у вас великі відрахування, то з'являється можливість розповісти людям: от ми прийдемо до влади, і життя покращиться. Спекулювати на цих і життя вже покращиться завтра, ми вам підвищимо пенсії. Хоча правила будуть діяти ще про тих чи про цих, якщо вони ухвалені. Ні, ще раз кажу, а якщо ні, питання полягає в тому, що якщо всі будуть знати, що буде лише мінімальна, однакова для всіх пенсія, і вона буде мінімальна і однакова, то в цьому випадку розповіді політиків будуть абсолютно безглузді. А про те, щоб отримати більше, це вже ваша турбота. Залишається дуже мало часу. Я хотіла б ще почути ваш економічний аналіз і реформи в системі охорони здоров'я. Ну, от мало часу залишається, ми на пенсійну реформу так витратили, детально проаналізували. Дійсно, ми зможемо, змінивши принцип фінансування системи охорони здоров'я, змінити і ситуацію в самій системі. Ми створюємо передумови. Знову ж таки, очевидно, що така система значно більш ефективна, коли гроші йдуть за пацієнтом, ані ми видайте тобто нам. Ми платимо за те, що да, зроблено. Дайте гроші на клініку, а ми саме розберемося, як ми витратимо. Да? Дайте нам на там поліклініку, а ми саме розберемося. Ні, вибачте, от коли до вас прийде клієнт, держава за це оплатить. Це той мінімум, який держава має забезпечити. Інша справа, що, знову ж таки, в цьому випадку потрібно впроваджувати і медичне страхування повноцінне. Потрібно, щоб все ж таки покривалося не тільки мінімум. Да, це додаткова система стосунків з роботодавців і найманих осіб, це самозайнятих осіб. Да, щоб вони могли теж себе обов'язково мінімальне страхування робити. Але тоді з'явиться більше можливості для того, щоб захищати добробут. Поки що принцип фінансування змінено для первинної ланки медицини. Фактично так. А насправді серйозні гроші потрібні там уже на вторинній і на третинній ланці охорони здоров'я. Там люди не можуть собі платити послуги. І ще один пакет, який гарантований, безоплатний, він буде затверджуватися на рівні Кабінету міністрів і буде залежати від фінансових і економічних можливостей держави. Рішили, що в деяких країнах зробили взагалі навпаки. Вони сказали, що вибачте, все, що просте, платите самі, а от якраз найбільш складні витрати. Це деякі азійські країни. От якраз складні, там, де справді великі витрати, от там береться тоді держава. А всі, ну, крім невідкладної допомоги, це вона, зрозуміло, оплачується державою, і складні витрати, складні операції, складні хвороби. Ефективність, ви кажете, ви ставите тут плюс для влади, що все-таки подумали, що далі так не можна, потрібно щось робити, і те, що зроблено, воно поки що, ви як економіст, оцінюєте на плюс, саме медична реформа. А в цієї точки зору так, безперечно, але ще раз кажу, це не значить, що там все гаразд і все зразу все добре.
коли почнеться працювати система, зрозуміло, що виявлятимуться якісь проблеми, які доведеться врегульовувати, в тому числі законодавчо. Але з точки зору того, що та система, в ній вмирали щороку багато людей просто внаслідок відсутності елементарної допомоги. І люди вмирали просто, я особисто з таким зіштовхувався, внаслідок бездарності дій лікарів, коли просто не перевіряли. Ви думаєте, зараз ситуація зміниться? Ну, принаймні, частково може змінити, але знову ж таки, в цьому випадку мала би бути і фінансова відповідальність цих установ. Ну, вибачте, якщо людину вбили просто за халатності лікаря, що у нас відбувається зараз? У нас в кращому випадку лікаря можуть посадити, медсестру. Да? А людину, яка загинула, і її родину нічого не те, що родину там людину не повернеш, це одне. Ви ж навіть не компенсують за загибель цієї людини. Якщо платити довелось би дуже багато, дуже тобто, дорого. Тобто, окрім фінансових механізмів, тут ще йде переорієнтація самої системи охорони здоров'я від уже ліквідації наслідків, якщо так можна говорити в цій ситуації, до можливо профілактики і запобігання цим наслідкам. Це складова, але знову ж таки повноцінна реформа була передбачала би. Ось впровадження цих страхових механізмів, систему гарантій зобов'язань лікарських закладів і лікаря. Да? Тобто, якщо людина надає послуги, які пов'язані зі здоров'ям, то якщо внаслідок його дії людина там стала клікою чи померла, хтось має за це відповідати. Оці акценти це реальне... потрібно перевести. Ну, сподіваємося і за те, що дійсно сьогодні будуть лікарі залежати від пацієнтів, не пацієнти від лікарів. Оскільки з'являється більше стимулів. З'являється більше стимулів відповідальності. Але більше стимулів, але гарантії захисту прав людини, на жаль, поки що немає. Економіст Борис Кушнірук був гостем нашого ефіру. Ми проаналізували реформи, ухвалені парламентом, і, можливо, їхні наслідки, як вони працюватимуть на практиці. Дякую за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. We'll be right back.